Для пацієнтки Ірини ліки для підтримки заліза в організмі є необхідними. Жінка перенесла операцію на серці, а при нестачі заліза зменшується рівень гемоглобіну в крові. Він, звичайно, просто необхідний. Це велика допомога хворим. Цей препарат просто незамінний. Ми його чекали. Ми всі хворі дуже вдячні волонтерам за цей препарат. Допомагає пацієнтам волонтерка з Іспанії Юлія Ніскіна. Жінка перераховує гроші на ліки. Це не перша її допомога. Я знаю, що всі кошти, які я перечисляю, вони підуть 100% на препарати, яких потребують люди. На жаль, держава не може забезпечити кількість цих препаратів. І всі трати дівчата дають мені повністю квитанції. Тобто я знаю не на 100%, навіть на 200%, що це пішло туди, куди потрібно. Препарат українського виробника закуповували по собі вартості. Одна упаковка – 960 гривень. До нас звертаються волонтерська організація, завідуюча відділення нефрології звертається, якщо потрібна якась допомога в рамках діючого законодавства, це або благодійна допомога офіційна, так, або дійсно, якщо це кошти благодійних організацій, це перерахунок коштів. Завідувачка Центру нефрології і діалізу Тетяна Костененко говорить, лікарня поки не збирається закуповувати даний препарат. Якщо його немає, пацієнтам просто капають кров. Залізо п'ється таблетоване, але обов'язково ще повинно внутрішні вени, тому що є проблеми з шлунково-кишечним трактом у наших пацієнтів. Мінімальна потреба у нас на пацієнтів на місяць 100 ампул. 100 ампул – це 10 упаковок, так? Тобто ми, а тут 50 їх, тому що в упаковці по 5 ампул. На 2 неділі ми протягнемо. Сподіваюся, що керівництво лікарні почує і закупить ці ліки в необхідному обсязі, щоб це все було не марно. Всього передали 10 упаковок препарату Суфер, в кожній по 5 ампул. Нагадаємо, 30 квітня волонтери передали для пацієнтів відділення гемодіалізу 9 упаковок препарату для підвищення гемоглобіну в крові. Після лікарня закупила 1000. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.